Дивіться уважно на ці кадри. Вони йшли сюди як господарі, а стають добровом. Сьогодні ви побачите, як самовпевненість перетворюється на агонію в українських степах. Погляньте, як впевнено крокують ці загарбники по нашій землі. Яка постава, яка пиха. Здається, вони переплутали парад у Москві з реальністю українського фронту. Але вони забули одну фундаментальну річ – тут їм не раді. Наша земля гостинна, це правда, але приймає вона таких гостей виключно в один спосіб. Як органічне добриво для майбутнього врожаю. Ось і все. Доходився черговий Ванька. Подивіться на цей фінал. Чого ти так волаєш? Запах, где ботинки? Бегом! Давай, вызывай! Давай. Тепер болить? А де була твоя голова, коли ти підписував контракт? Про що ти думав, коли перетинав кордон зі зброєю в руках? Ти розраховував на квіти, а отримав розпечений метал. Це логічний кінець кожного, хто приходить у чужий дім із наміром убивати. Кожен крок по нашій землі для них – це крок до прірви. І цей персонаж у кадрі – яскраве підтвердження того, що відплата наздожене кожного, незалежно від того, наскільки глибоко вони намагаються закопатися. А ми продовжуємо. Перед тим, як ми перейдемо до наступних кадрів, які вас точно вразять, не забудьте підтримати наш канал. Ваші лайки та підписки – це те, що допомагає просувати правду у маси. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного розбору, бо далі буде ще гарячіше. І куди це ми так поспішаємо? О, дивіться, ще один екземпляр. Типова картина. Побачив небезпеку, приліг у ямку і затамував подих. Ви бачите це? Він реально прикинувся мертвим. Серйозно, Ваня, кого ти намагаєшся вести в оману? Сучасні технології бачать твій страх крізь метри землі та маскувальні сітки. Самопевненість у нього просто зашкалює. Він думає, що дрон його не помітить. Але в українських операторів очі гострі, а рука не здригнеться. Секунда очікування, філігранний удар дрона і все. Вистава закінчена. Актор згорів на роботі. Але зверніть увагу на інший момент, який характеризує всю сутність руського міра. Другий загарбник, який був поруч, просто втік. Він навіть не озирнувся. Не перевірив, чи живий його побратим, чи потрібна йому допомога, чи можна накласти турнікет. Ні. Своїх не кидаємо. Це лише порожнє гасло для телевізора. Насправді, у них панує принцип «кожен сам за себе». Це і є їхня славетна дружба. Страх за власну шкуру виявився сильнішим за будь-яку військову присягу. А ось і третій персонаж. Цей вирішив, що він професійний атлет і зможе перебігти відкриту ділянку. Сміливий чи дурний? Скоріше друге. Кінець у цій історії завжди один. Дрон, миттєве прийняття рішення оператором, характерний звук гвинтів. Вибух і прогулянка завершена назавжди. Подивіться, як вони смішно намагаються ховатися по ямках. Вони щиро вірять, що ці неглибокі вирви стануть їхнім порятунком. Насправді ж вони власноруч готують собі могили. Наш дрон уже на позиції. Один влучний удар, і черговий окупант офіційно стає в чергу на концерт до Кобзона. Аншлаг там сьогодні забезпечений. Тепер давайте перенесемося трохи далі, у самі нетрі, так би мовити, відео прямо з болот. Друзі, я переглядав ці кадри кілька разів, але чесно вам скажу, адекватного пояснення цьому знайти не можу. Що вони намагаються цим сказати? Який сенс у цих діях? Це якийсь новий рівень деградації чи специфічний перформанс, зрозумілий тільки їм. Так, кто? Спекулируют на рынке? Так точно. Местные? Нет, с деревни. Деревни, партийные? Давай, Катай пальцы. да. Руку давай. Руку.
Катаем, да, посмотрим, разберемся. На чем спекулируем? Советский народ. Детей кормить нечем. Детей кормить нечем. Дети... Советская власть накормит. Всех. Трое ведь их у меня. Есть Вот. хотят. Ага. Это не дает вам права спекулировать. скатывались до этого. Ну, На простите. работу не пробовали устраиваться? Дамочка, загремишь, Время. лет на 10. Да, как минимум за спекуляцию собственности. Следующий. Это что это такое тут? Отпечатки пальцев? Да? Здесь у нас подозрительные граждане ходят, поэтому Может, Проводим. отпустите в ожидании начальник. обязательно отпустим. Ну, не На виновата Соловки, я. на Соловки отпустим. Суд разберется. А дети? Суд разберется. Дети у нас в приоритете. Детям мороженое, поэтому- бабе в тюрьму. Ну, за что? За спекуляции- Виноватая. Спекуляции в наше время. Не виновата Нет я. у нас все. Ну раз отпечаток снимаешь, значит виноватая. Есть подозрение, дальше суд разберется. Самый гуманный суд в мире. Который сажает всех подряд. Не всех подряд, я только шучу. виновных, только виновных. А ну вот это стерется потом с пальцев. Нет. Зачем? Раскрывайте. Зачем, говорит, раскрываете тайну? Смотри, Товарищ фамилию сержант, значит, напишут, будешь в картотеке. Чего, лейтенант? Под арест ты куда-нибудь. Либо от расстрела сразу. Понятно. Нет у нас времени сейчас. Подивіться на ці обличчя, на ці умови. Вони живуть в абсурді і транслюють цей абсурд на весь світ. Я дуже хочу почути вашу думку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей епізод. Це вже остаточне божевілля, чи вони просто настільки відірвані від цивілізації? Мені справді цікаво почитати ваші теорії, бо логіка тут безсила. Кожен ваш коментар допомагає нам зрозуміти глибину тієї прірви, в яку вони самі себе заштовхали. А тепер зміна декорації. Від воєнних кадрів переходимо до тилу. Наступний фрагмент – це так звана сповідь однієї мамочки. Слухайте дуже уважно, кожне слово, кожну інтонацію. Ми довго цього чекали, і ось, здається, починається. Невже до них нарешті почало доходити? Я живу очень обычную жизнь. Я обычная мать, которая любит своего ребенка. Я своего ребенка рожала для себя. Не для Путина, не для путинской жопы, не для его войны, не для того, чтобы он, блядь, героем стал и приехал ко мне, блядь, в пакете. Мне нахер не нужен герой, блядь, в пакете. Мне нужен мой не герой, мой любимый, здоровый мальчик, который просто живет свою жизнь. И я хочу радоваться, видя его. А герой мне в пакете нахер не усрался. Так же, как мне не нужна ни Сумская область, ни Одесса, ни Киев, ни Херсон. Дай бог здоровья всем, кто живет в Украине. И в Херсоне, и в Сумской области. Вот если посчитать, сколько денег Россия тратит ежедневно на бомбежку Украины, это же просто немыслимые цифры. Вы за один день сэкономленных денег на бомбежку Украины могли бы вставить зубы всем своим пенсионерам, чтобы они, когда интервью давали, хотя бы не беззубым ртом говорили: а Путин у нас такой молодец, страну поднял, о, а вспомните, что в 90-х было, а у самой зубов нету ни черта. Что-то разошлась. Я, как всегда, начну, меня не остановить. Ви чули це? Що ви думаєте про її слова? Це прозріння чи просто запізніла реакція на неминучу катастрофу? Напишіть у коментарях, чи вірите ви в такі сповіді? Чи можуть такі слова щось змінити в їхньому суспільстві? Чи це лише одиничний крик у пустелі байдужості? Важливо розуміти, кожне таке відео, кожен такий виступ – це тріщина в їхній системі пропаганди. Коли матері починають ставити питання «навіщо?», фундамент їхньої ідеології починає сипатися. Але ми з вами знаємо ціну цих питань. Вони задаються лише тоді, коли війна приходить безпосередньо в їхні домівки у вигляді похоронок або дзвінків з полону. Ми з вами бачимо повну картину – від пихатих кроків загарбника по нашій землі до ганебної втечі побратимів і плачу матерів на болотах. Це і є цикл їхньої так званої спецоперації. Початок – самовпевненість, кінець – добриво або вічне забуття. Наша армія, наші дрони і наша правда роблять свою справу щодня. Ще раз нагадую про підписку на канал. Це надзвичайно важливо для алгоритмів Ютубу. Якщо ви хочете, щоб подібний контент бачило якомога більше людей, щоб світ знав правду про те, що відбувається на полі бою та в головах ворога,
Ставте вподобайку прямо зараз. Дякую, що дивитесь. Дякую за вашу активність. Ми продовжуємо аналізувати, спостерігати і наближати нашу перемогу разом. Напишіть під відео все, що ви думаєте про цих героїв у ямках та їхніх матусь. Обговоримо це разом у коментарях. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні!